Слова, слова. Щодня ми чуємо їх. Вони бувають, як і люди, різні. Усе залежить від того, що вклав ти в них. Та як сказав це, строгістю чи ніжно. Ми ними можемо потішити людину, підтримати, явити співчуття, пораду дати в нелегкі години, коли приходять в труднощі в життя. Ми можемо на подвиг надихнути, являти ласку, щирість та любов. Ми можемо такого досягнути, якщо у серці житиме Господь. Без нього люди словом убивають, наносять рани, причиняють біль, осуджують, таємно обмовляють, немов кладуть на рану іншим сіль. Уста неправду і лихе говорять, ненависть має місце в тих серцях, та перед Богом відповідь дасть кожен, і за слова, не лише за життя. Тому нехай слова із наших уст не будуть марними, болючими, лихими. Ми ж будьмо лагідні, як наш Господь Ісус. І коли приходять нелегкі такі години, являймо поміч та підтримку і в словах, також любов, прихильність, співчуття. Нехай від слів тепліше є в серцях, і приходить віра в краще майбуття. Хай прокидається від них бажання жити, іти вперед, за Господом услід, надіятись і вірити, і любити, складати скарби вічні, неземні, служити щирим серцем Господеві, святую волю Його виповнять. О, це прекрасно так і незбагненно, хвалити Бога всім своїм життям. Яка велика роль дана словам, дивуюся, як поміркую глибше. О, мій Спасителю, допоможи всім нам, устами нашими ніколи не грішити. Допоможи не зранити нікого, являти милосердя, співчуття, звіщати істину і Твою прекрасну волю для нашого короткого життя. Допоможи завжди хвалити Тебе, бо Ти – Творець, і Ти нам дав уста. Твоє є все – земля, простори неба, в руках Твоїх усе моє життя. Слова, слова. Щодня ми чуємо їх. Вони і дійсно, як і люди, різні. Вклади лише прекрасне ти у них. І скажи з любов'ю це, по-щирому та ніжно.